Вітаю вас, ви дивитесь 12-й канал. Актуально сьогодні про подачу гарячої води і теплопостачання у новому сезоні у Луцькій громаді. Про це мені розповість директор комунального підприємства «Луцьктепло» Іван Скорубський, який просто зараз у студії. Вітаю вас. Вітаю. Розпочну, напевно, із останніх новин, тому що орієнтовно тиждень більшість лучан були без гарячої води у зв'язку із ситуацією із новими договорами щодо поставки газу. Поясніть детальніше, чому була така вимушена перерва із подачею гарячої води? Кабінет міністрів своєю постановою продовжив так зване ПСО. Це покладання спецобов'язків на постачальника природного газу, зокрема на компанію «Нафтогаз Трейдинг», з якою підприємство мало контракт донедавна. І, скажімо, специфіка цієї постанови, специфіка цього контракту – це ціни, які не збільшуються, це ціни, які діяли в попередній опалювальний сезон. Зокрема, ціна газу для вироблення теплової енергії для потреб населення – це 7400 за 1000 кубометрів газу, і для бюджетних організацій – 16400 за 1000 кубометрів газу, або 7,40 і 16,40. Ну, але разом з тим, те, що зберегли ціну – це добре, але, крім того, прописали певні фінансові вимоги тепер до, навіть не фінансові вимоги, а вимоги до потоку грошових коштів, які підприємство отримує від споживачів. Зокрема, даною постановою передбачається, що 65% від кожної сплаченої суми споживачем буде перераховано на постачальника природного газу. Ось, а 35% залишатиметься для потреб підприємства. Тут одразу мушу уточнити, чому все ж таки 60% йде «Нафтогазу» і лише 35% так вам залишається? 65% йде на рахунки «Нафтогазу», 35% залишається на поточну діяльність підприємства. Ну, таку формулу передбачив Кабмін. Звичайно, що всі виробники тепла з такою формулою не згідні, тому що в структурі складової тарифу витрати на газ, частка в опалювальний період 55%, в міжопалювальний 16%. Наразі ще опалювальний період не настав, тому в вересні, в жовтні підприємства заберуть 65% замість 16%. І ще в умовах непідняття тарифів, замороження тарифів для споживачів до кінця війни і півроку по тому виникає різниця в тарифах. І на сьогодні тариф підприємства, він лише на 80% покриває всі витрати. Разом з тим, коли залишатиметься на рахунках підприємства 35%, це навіть не 35%, а 15-20%. Як проводити на 20% господарську діяльність? Це практично неможливо, тому що відразу підприємство потрапить в боргову яму перед іншими контрагентами, які надають послуги, які продають енергоресурси. Це, зокрема, електрики стосується? В тому числі електрики. Я можу пояснити на цифрах. Ми порахували, що, припустимо, на прикладі вересня місяця, на рахунках підприємства залишиться всього лише 15 мільйонів гривень. Це є видатки на заробітну плату персоналу і податки. Відповідно, видатки на закупівлю електричної енергії, на оплату послуг з розподілу природного газу товариство «Волиньгаз», видатки на оплату розподілу електричної енергії «Волиньобленерго», на закупівлю біомаси для виробництва теплової енергії на трісці. На це все треба кошти, а їх немає. Здається, щось мало допомогти із цим питанням безпосередньо міська рада. Чи це питання вже вирішено з фінансуванням додатковим? Якщо тут говорити про різницю в тарифах, оскільки тарифи є незмінними до завершення війни, держава взяла на себе зобов'язання, місцеві органи самоврядування заморозили тарифи, а держава взяла на себе зобов'язання відшкодувати різницю в тарифах. І щоквартально відповідна комісія фіксує розрахунки і, відповідно до протоколів, затверджує певні суми. На сьогодні різниця в тарифах, яка не відшкодована державою підприємству, сягає 116 мільйонів гривень. Рівно таку ж саму цифру, таку ж саму суму підприємство заборгувало перед постачальником природного газу. Тобто одне на одне, так, нам повертають різницю, ми віддаємо за газ, і підприємство рівно під час війни
дякуючи за оплату всім лучанам, які її проводять своєчасно. Ми рухаємося, ми не маємо заборгованості, ми своєчасно купуємо все, що нам необхідне, ми інвестуємо в інфраструктуру і готуємося до зими. Чи є пояснення від уряду, чому доводиться комунальному підприємству автоматично фактично віддавати 65% усіх коштів, які надходять від споживачів? Ну, пояснення тут як такого прямого немає, але тут очевидні дії. Тому що чому не відшкодовують різницю в тарифах, яка має відшкодуватися з державного бюджету? Напевно, що коштів в бюджеті таких немає. Але разом з тим є господарський договір між підприємством і постачальником природного газу, де немає описаного механізму повернення різниці в тарифах, зарахування цих коштів на рахунки «Нафтогазтрейдинга». Є формула проста. Береш газ, підписуєш акт передачі приймання, є ціна газу, відповідно сума. І цю суму зобов'язаний платити в терміни, які передбачені договором. Тому держава не може відшкодувати різницю, Нафтогазу необхідно купувати газ. Ось і знайшли шляхи, яким чином наповнити рахунки Нафтогазу для закупівлі газу, напевно, що за контрактами. Разом з тим підприємство потрапляє в боргову яму. Власне, про кількість газу, чи вистачить її на опалювальний сезон, адже так само є якісь певні обмеження від Нафтогазу? Так, є певні обмеження. Ми підписали договір, який має термін дії до 15 квітня наступного року, тобто до завершення опалювального періоду. Ну і, власне, об'єми газу є такими, що визначалися на основі трьох попередніх опалювальних періодів, як середньозважене. І ми можемо впевнено говорити про те, що якщо зима буде більш-менш такою, з такою температурою навколишнього середовища, як в середньому попередні три, то газу має вистачити і на опалення, і на постачання гарячої води. Якщо ж будуть холодні проміжки часу, де температура сягатиме там десь мінус 15, мінус 20, декілька діб або ж там великий проміжок часу в місяць, то виникне запитання, все ж таки, пріоритет. Чи опалення і гаряча вода, чи виключно опалення, але кращої якості. Тому в загальному хочу сказати, що об'ємів газу буде цілком достатньо, щоб пройти зиму. Ну, зараз вже, якщо завершуючи питання відсутності гарячої води, вона вже є в домівках лучан завдяки тому, що Луцьктепло одним із перших в Україні підписали цей договір із Нафтогазом. Можливо, ви спілкувалися із колегами з інших міст? Чи так само швидко їм вдалося зреагувати на ці нові правила уряду? Для того, щоб підписати, що передувало підписанню договору з Нафтогазом, передувала умова, що кожне підприємство має укласти, відкрити два небюджетних рахунки в органах казначейства, в Державній казначейській службі. Це рахунки, на які буде проводитися оцей розподіл 65/35. А вже в подальшому, враховуючи вже наявність казначейських рахунків, укладення договором з банком, в якому відкриті поточні рахунки підприємства, що банк буде щоденно перераховувати кошти на казначейські рахунки. І тут виникло трошки якби проблемне питання, тому що не всі банки були готові оперативно продумати цей механізм. Напевно, що це якби і технічна сторона, певна, є перерахування коштів на казначейські рахунки. І не кожен банк зумів оперативно надати бланк того договору, тому що всі банки погоджуються на рівні своїх материнських банків. І ми, маючи співпрацю з одним з державних банків, на щастя нам повезло, тому що цей державний банк найшвидше зорієнтувався і найшвидше надав дані бланки договорів для підписання. І до 31 числа підприємство виконало всі умови, надало в Нафтогаз. На жаль, декілька днів нафтогазівські працівники, фахівці перевіряли ці всі надані документи, узгоджували знову ж таки з казначейством, з банками, і лише після цього надали нам ліміти газу, які з'явилися безпосередньо вже вчора на інформаційній платформі газотранспортної системи, і товариство «Волиньгаз» надало дозвіл на розпломбування котлів, котелень, і ми змогли відновити послугу постачання гарячої води. І продовжу, з вашого дозволу, вже про ремонтні роботи, які були зроблені в міжсезоння, так би мовити. Цього року це здійснювалося і за підтримки міжнародних організацій, зокрема, це з Міжнародного розвитку агентства США, це USAID, і через проєкт енергетичної безпеки. І це завдяки цьому підтримка взагалі енергетичного такого теплового сектору громади вдалося забезпечити на високому рівні, тому що, як ви попередньо говорили, забезпечені були і матеріалами, і технікою додатковою, і так далі. Що вдалося зробити за літо для того, аби ось новий опалювальний сезон був якомога менше без
проривів, поломок і так далі. Завдяки хорошій співпраці міста з підприємства, з агенцією USAID, проєкт енергетичної безпеки, підприємство в цьому році отримало чимало і техніки, і матеріалів, обладнання для того, щоб якісно підготуватися до опалювального сезону. Зокрема, ми отримали екскаватор-навантажувач GCB, який нам вкрай необхідний щоденно, тому що земляні роботи супроводжують нашу діяльність постійно, на жаль, тому що зношеність мереж. Ми отримали аварійний автомобіль, обладнаний всім необхідним обладнанням для того, щоб проводити ремонтні роботи безпосередньо на місці виконання робіт. І разом з тим труби, це прості стальні труби, протяжність 7,8 кілометра, які були надані USAID-ом. З цієї протяжності частину труби ми віддали на ізоляцію, їх привели в попередній ізольований стан. І, власне, те, що ми згідно з нашою інвестиційною програмою були закупили, плюс ізолювали USAID-івські труби, в цьому році підприємство вже завершує наразі роботи з заміни тепломереж. В загальному протяжність, яку ми замінили на попередній ізольованій, це 3,4 кілометра. Ви перед ефіром мені сказали, що це фактично один з найбільших ремонтів там за останній час. Це саме завдяки міжнародній підтримці, чи знову ж таки, можливо, підтримці чи міської ради, чи власними силами? Так, це інвестиційна програма підприємства. Так, частково труби ми отримали від USAID, це труби, які ми спрямуємо на наші поточні ремонти, це аварійний запас труб на цей опалювальний період, а можливо ще і на наступний. Хоча, так як я сказав, частину з цих труб ми ізолювали, так, плюс попередньо закупили згідно з нашою інвестиційною програмою. В загальному ми інвестуємо в тепломережі в це міжсезоння понад 16 мільйонів гривень. Так, це найбільша сума і найбільші ділянки, які ми, найбільш об'ємний, такі якби, ремонтні роботи, які ми проводимо на мережах, саме в це міжсезоння, в попередні сезони ми не мали можливості фінансової такі ремонти робити. На відродження, мені здається, це найбільш протяжний, так, ремонт, який от ще триває. Так, якщо говорити по локаціях, то ми розпочинали з вулиці Загородня, де замінили ділянку гарячого водопостачання поруч з перинатальним центром. Ми замінили аварійну ділянку тепломережі на території перинатального центру. Замінили ряд тепломереж, які є в дворах житлових будинків, зокрема на вулиці Декабристів, Захарова, Рівненська. Це передувало проведенню благоустрою в дворах, то до благоустрою підприємство провело заміну теплових мереж на попередньо ізольовані, термін служби яких не менше, ніж 30 років. Далі виконувалися роботи на вулиці Данщина і найбільш такі якби об'ємні роботи на вулиці Відродження, які були розпочаті ще у червні місяці і наразі ще не завершилися. Невелика ділянка, яка залишилася до повного виконання робіт, наразі зараз в стадії завершення, орієнтовно за 2-2,5 тижні роботи вже будуть виконані. Ну і, власне, сезон ремонтних робіт завершується не лише для підприємства, а і для безпосередньо користувачів. І ось, власне, до 15 вересня на підприємстві нагадували про завершення періоду підготовки житлового фонду до опалювального сезону і про необхідність подачі акту готовності будівлі до опалювального періоду. І, відповідно, чи є вже такі відповідальні мешканці, які це зробили, чи ви ще очікуєте відповідні заяви? Ну, зазвичай на акти готовності житлових будинків надають практично в останні дні. Є такий граничний термін, орієнтир – це 15 вересня, тому що вже від 15 вересня підприємство буде виконувати заходи роботи з заповнення теплових мереж. Тому до цього часу всі мешканці, де хто ще хотів замінити радіатор, ще хотів виконати якісь ремонтні роботи на мережі, замінити ділянку трубопроводу, їх необхідно виконати, тому що, як зазвичай, виникають потім ситуації, що а хтось не вспів, а вже заповнили тепломережу, а воду треба спускати. І це все вносить певний дискомфорт в роботі підприємства, звичайно, і потім нарікання інших мешканців, які від цього страждають. Тому зобов'язання підприємства, зона відповідальності підприємства і зона відповідальності наших споживачів – це є фундамент житлового будинку. Все, що до фундаменту житлового будинку – це наша зона відповідальності, і ми готуємося до зими. Тому кожен споживач, кожен балансоотримувач
внутрішньої будинкової системи, також має свої певні зобов'язання підготувати, випробувати, замінити, зробити так, щоб в опалювальний сезон не було жодних питань до роботи внутрішньої будинкової мережі. Власне, ще уточню про внутрішню будинкову мережу, тому що нещодавно бачив в інтернеті інформацію про те, що людям довелося переробляти щось всередині із опаленням, тому що раніше була якась не зовсім коректна врізка до загальної мережі подачі тепла. Чи є дійсно такі ситуації масові, чи доводиться, можливо, якось їх спільно, зрештою, з підприємством виправляти власникам житла? На жаль, але у Луцьку також є такі моменти. Я не скажу, що вони мають вже такого масового характеру, набувають, але є, тому що є ті чи інші мешканці, які в житлових будинках, які десь з системи опалення чи системи гарячого водопостачання влаштовують теплі підлоги. Ось влаштовують собі там додатково якісь радіаторні системи встановлюють, так, які значно впливають на циркуляцію теплоносія в межах будинку, ну і відповідно на якість наданої послуги. Хоча якщо говорити про зону відповідальності, то підприємство фіксує в даному випадку температуру подавальної зворотньої на житловий будинок, є лічильник, який обліковує теплову енергію, ну і все тепло розподіляється пропорційно площі кожної квартири. Якщо є такі ситуації, то зазвичай в нас є співпраця з житлово-комунальними підприємствами, які є балансоутримувачі, і з ОСББ, де спільно проводимо, актуємо, виявляємо, спільно з представниками балансоутримувача складаємо акти і надаємо припис квартировласнику про те, що необхідно в такий-то термін відновити систему до попереднього стану. Ну, а надалі, я думаю, це вже зона відповідальності внутрішньобудинкової мешканців житлового будинку, тому що внутрішньобудинкова мережа в них на балансі. Зрозуміло. Ще одне питання щодо загальної підготовки підприємства до сезону – це те, що в котельнях були встановлені частотні перетворювачі, зокрема на 23 котельнях, що дозволить краще працювати насосному обладнанню. Чим саме це краще і як це вплине, можливо, на якість послуги? Так, тут ще вже впродовж опалювального сезону, що відбувався, виникла необхідність обладнати, з відомих причин, звичайно, виникла необхідність обладнати всі котельні генераторами, так, на випадок відсутності зовнішнього живлення. Наразі ця робота виконується, але для того, щоб ці генератори працювали, щоб на генераторах працювала певний проміжок часу котельня, необхідно було обладнати частотними перетворювачами всі електродвигуни насосних агрегатів на котельнях. Зокрема, тут це також частина нашої інвестиційної програми. Було встановлено 55 частотних перетворювачів. Практично всі котельні наразі готові до роботи на генеруючих підстанціях. І, власне, якби хотілося б до цього не приходити в цей опалювальний сезон, однак ми будемо готові раптом що використовувати, виробляти теплову енергію певний проміжок часу на електричній енергії, яка згенерована на дизель-бензогенераторах. Тобто все ж таки у разі якихось відключень електроенергії лучани будуть із теплом, із гарячою водою, завдяки генераторам? Так, ми будемо робити все для того. Місто закупило для підприємства такі генератори, підприємство їх встановило. Практично на всіх котельнях вже проведені випробування під навантаженням, все працює, питання забезпечення дизелем також наразі вирішується. Ну і разом з тим хочу наголосити споживачам, що дизель-генератор чи бензогенератор – це не є така постійне обладнання, яке працює постійно. Зокрема, якщо виникне ситуація, що необхідно буде працювати на даному обладнанні, це якийсь проміжок часу, під час якого буде збережена цілісна система централізованого опалення. Не то, що там безперебійно генератор 3-5-7 днів працювати не буде. Є певний регламентний час, генератор попрацював, йому необхідно дати необхідне технічне регламентне обслуговування, далі знову запускаємо генератор. Але ці проміжки будуть незначними, і мета встановлення генератора – це забезпечити цілісною систему централізованого опалення, щоб не зливати воду в морози, щоб надати якесь тепло в той проміжок часу, який буде необхідний енергетикам для того, щоб привести зовнішнє живлення в належну якість. Зрозуміло. Попри величезну кількість робіт, яка проводиться в міжсезоння, цього року, якщо правильно запам'ятав, йдеться про 16 мільйонів гривень, і це
ви сказали, що одна з найбільших, так, найбільша сума. Це виключно тепломережі, а в загальному підприємство інвестувало 25 мільйонів гривень інвестиційної програми. Крім того, ми маємо ще роботи, які виконуватиме підрядник і впродовж зими на резервному обладнанні. Це, зокрема, на котлах ще будуть встановлювати спальникові системи на резервних котлах. Буде встановлюватись насосне обладнання на великих котельнях, також будуть замінюватись резервні насоси. Підприємство входить в зиму вже, по суті, на роботі сучасного обладнання, яке ми замінили і встановили впродовж попередніх міжсезонь, і вже даний опалювальний сезон ми на цьому обладнанні працювали. Крім того, ми ще очікуємо поставку від італійців 20 індивідуальних теплових пунктів, які мають бути встановлені ще до зими в мікрорайоні ЛПЗ. Ну і, власне, це вже буде якби такий собі підсумок підготовки до зими, до початку її проходження. Ось, попри величезні вкладення в теплову мережу, на жаль, є ще якась частина старої, ще не заміненої повністю, і, на жаль, там трапляються якісь чи пориви, чи щось подібне, що доводиться використовувати ось, зокрема, той трактор, про який ви говорили, що він буквально майже щодня потрібен. Скільки потрібно грошей для комунального підприємства чи для міста, аби ось всю мережу все ж таки привести до ось цього сучасного ладу? Ну, тоді декілька цифр я вам назву. Ми експлуатуємо 131,5 кілометрів теплових мереж в двотрубному вимірі, і це подавальна зворотня. І якщо говорити такими якби цифрами, то враховуючи ту ділянку, що ми замінюємо в цьому році на попередній ізольованій, це 3,4 кілометри, про що я сказав раніше, якщо ми її замінимо, то ми будемо мати в експлуатації з тих 131 кілометра 17% попередньо ізольованих труб. Відповідно, 83% – це тепломережі, які потребують заміни на попередню ізольовану, де належна якість і де термін служби не менше 30 років. Ось коли б ми це зробили, то, зрозуміло, можна було б говорити про покращення якості, і про зменшення платіжки на опалення, тому що собівартість тепла буде значно меншою через зменшення тепловтрат і зовсім іншою якістю в частині експлуатаційних характеристик даної тепломережі. Ось. А якщо говорити на цифрах, скільки необхідно, щоб замінити все на все, то тут цифра шалена, її називати не буду, але до прикладу скажу, що ділянка тепломережі діаметром 500, це магістральна тепломережа від північного ринку до, скажімо так, десь орієнтовно до вулиці, до повороту на вулицю воїнів-інтернаціоналістів, заміна даної ділянки коштуватиме орієнтовно 80 мільйонів гривень. І це буде, я так розумію, десь згодом зроблено, так? Ну, це вже ми про це плануємо, тому що термін також експлуатації даної тепломережі, він вже вичерпаний, а це магістраль, і ми вже спостерігаємо впродовж певних останніх періодів, що аварійні ділянки все збільшуються, необхідно її замінювати. Але ми вже напередодні підписання нового кредитного договору з Європейським банком. Тут проведена робота містом, проведена робота підприємством. І я думаю, що якщо все добре, то в наступному році в нас буде підписаний черговий контракт. Це кредит на певну кількість років, який буде спрямований виключно на заміну теплових мереж. Скільки відсотків, принаймні, можливо, вже попередньо зможете сказати, буде замінено із цих 80? В межах 20%, я думаю, що підприємство дасть раду, за 3-4 роки буде проведена заміна. Зрозуміло. І на сторінці «Луцьктепла» у Фейсбуці йшлося про те, що підприємство оприлюднює намір про перегляд тарифів на теплову енергію і послуги з постачання теплової енергії та постачання гарячої води на період з 1 жовтня цього року до 30 вересня наступного року. Про що йдеться? Чи подорожчає послуга, чи ні? Так. Ну, перегляд тарифів – це є зобов'язання підприємства, які прописані в нормативних документах. Звичайно, цей період, про який ви озвучили, 1 жовтня, так, і 31 вересня, це такий собі тарифний рік, впродовж якого затверджується якби ціна наших послуг, і ці тарифи діють саме даний проміжок часу. Але на сьогодні, так, звичайно, що витрати підприємства зростають, є певні зміни по заробітній платі, так, є якби по мінімумах, які підприємству необхідно дотримуватись.
маю на увазі прожитковий. Ну і інші складові, зараз шалено зростає заробіт, зараз шалено зростає витрати на електричну енергію, шалено зросли витрати на паливомастильні матеріали, ми переглядуємо тариф. Але це ніяким чином не торкається нашого споживача, тому що тарифи для споживача залишаються довоєнні, і вони не будуть змінюватися до завершення війни і півроку потом. Тобто це те, про що ви говорили, про компенсацію від різниці, держави? Так, різниці в тарифах. Саме тариф, який затверджується, так, і тариф, який на сьогодні є, виникає між доходами і витратами різниця, яка фокусується в відповідних протокольних рішеннях і має бути повернута на рахунки підприємства з державного бюджету. Для того, щоб користувачі послуг Луцьк тепла розуміли, про що йдеться, чи можете сказати, якою є ця різниця від того, скільки платить споживач і скільки реально? 20%. Тобто 20% так. Плюс до ціни? Тобто покриття тарифом фактичної собівартості сьогодні є 80%. Тобто тариф є такий, який на 20% менше, ніж мав би бути. Зрозуміло. Я дякую вам, що відповіли на всі мої питання. Я бажаю вам успішного опалювального сезону без поривів, без відключень електроенергії і зі стабільною подачею природнього газу. Ну і, звісно, до зустрічі вже надалі у студії із підсумками нових виконаних будівельних чи то ремонтних робіт. Дякую вам. Дякую і вам, глядачі, що залишалися з нами протягом цього часу. Якщо маєте ще додаткові запитання до цієї розмови, обов'язково пишіть їх у коментарях до цього відео в соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе і будьте щасливі.